Слово депутата на ТРК Львів у нашій студії народний депутат України Ірина Фаріон. Пані Ірино, вітаю вас на ТРК Львів у нашій програмі. Пані Ірино, ви голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки. Отже, давайте поговоримо про ваші такі першочергові законодавчі ініціативи в цій галузі. Першочергова законодавча ініціатива – це ухвалення закону про вищу освіту. У Верховній Раді зареєстровано 3 закони. Один закон провладний. Суб'єкти законодавчої ініціативи – славнозвісний чи сумнозвісний Ківалов. Калєтнік, комуніст, дуже красива, да? Я навіть не знаю, якою мовою говорити, коли згадувати їхні прізвища. І ще такий Сорока, який під час пленарних засідань Верховної Ради активно розглядав порносайти, як зафіксували журналісти львівські, до речі. Ось така компанія, яка запропонувала суспільству закон про вищу освіту, абсолютно радянського штибу, основне завдання якого полягає централізувати систему вищої освіти, підпорядкувати максимально ректорів одній особі, яка називається Діма Табачник, і обмежити роль незалежного тестування під час вступної кампанії через впровадження так званого вступного вишівського балу. Це означає, що виш буде собі регулювати бали так, щоб взяти тих дітей, які, ну, які зручні. Інакше кажучи, відкриваються максимально всі корупційні потоки під час системи вступу. Але ми розуміємо, що вища освіта – це не лише характер вступу, це взаємини, які вибудовуються всередині. Цей закон також лише закріплює радянську модель взаємин повної і абсолютної підлеглості і цілковитого адміністрування. Єдине, що смішне є в тому законі, що, мовляв, кандидат наук тепер міг би бути вже, як вони тепер це обзивають, доктор філософії, а доктор наук буде обізваний доктором наук, залишається. Ось таке смішне, розумієте? Переназивання понять без зміни змісту. Це називається інтеграція у європейський простір. В цьому законі немає жодного слова про так звану кредитну накопичувальну систему, яку ми у Львові почали впроваджувати ще задовго до всіляких думок про реформу вищої освіти, зокрема Львівська політехніка. Тобто накопичування кредитів, які є підставою для того, щоб визначити якість знань студентів. Чи могли люди, прізвища яких я вам назвала, запропонувати щось інше? Ні, тому що вони ментально вийшли із радянської доби. Натомість є 2 інших законопроєкти від опозиції, вони називаються 1187-1 і 1187-2. 1187-1, під тим законом підписалися керівники 3 опозиційних фракцій. Це означає, що це документ, який злагоджено сприйняли представники і «Батьківщини», і «Свободи», і «Удару». Крім того, під тим законопроєктом підписалися люди, які мають прямий стосунок до освіти. Від «Удару» забула прізвище депутата, від «Свободи» – це Фаріон Ісич, від «Батьківщини» – пані Горобець, і Горобець, перепрошую, ще хтось, не пригадую. Але є ще один дуже цікавий законопроєкт опозиційний, його називають авторства Згуровського, ректора Київської політехніки, бо саме Кабінет міністрів минулого року після масового спротиву суспільства щодо ухвалення законопроєкту про вищу освіту від Кабінету міністрів, а саме Азарова, під тиском було створено робочу групу, щоб напрацювати інший законопроєкт. І коли група під керівництвом Згуровського запропонувала це, то Кабінет міністрів побачив зовсім іншу модель освіти, ніж ту, яку він хоче мати у суспільстві. В результаті влада викинула відразу на поверхню оцей закон, про який я говорила, Ківалова. Згуровський знайшов шлях для пропозиції для суспільства своєї юридичної пам'ятки. Це реальна юридична пам'ятка, це дуже добре виписаний документ, дуже добре структурований. Інша річ, як він буде працювати в нашому суспільстві. Що з того, що ми ухвалюємо закон, вони не працюють, розумієте? Цей законопроєкт суб'єктом законодавчої ініціативи є пан Балога. Важливо і інше, що у середу в нас відбулися комітетські слухання, і я мала можливість поспостерігати за, так би мовити, ректорським істеблішментом в Україні і проаналізувати їхній спосіб мислення, бо вони всі мали можливість виступити. Уявіть собі, що до виступу зголосилося 50 доповідачів. Які я з цього роблю висновок? Я роблю висновок такий, що за теперішніх умов проголосувати опозиційний законопроєкт неможливо, тому що ми не маємо більшості. Тобто наше завдання полягає в тому, аби готувати масові акції протесту, аби не був ухвалений законопроєкт Сороки Ківалова
і калєтніка. Це перше. І друге, суспільство має усвідомлювати, що є буква закону, а є дух закону. Що закон може бути дуже добрий, але суспільство з огляду на свою свідомість може бути абсолютно до цього закону не готове. В чому полягає ще особливість закону опозиційного? Що він вводить проміжну структуру, яка начебто має відповідати, ну не начебто, а має відповідати за якість освіти. Вона по-різному називається, на зразок там Національна агенція з контролю за якістю освіти. Звичайно, що у мене виникає запитання, хто буде очолювати це? Які люди будуть туди входити? Розумієте? Чи не знову ж таки це будуть представники цієї старої радянської номенклатури освітньої? Бо коли я спостерігала за виступом керівників вишів одеського терену, мені страшно ставало, що ці люди можуть взагалі заходити в студентську аудиторію і щось говорити молодим людям. Тобто ми маємо проблеми з колонізованим мисленням у системі освіти і з новою генерацією викладачів, ректорів і студентів, які категорично не сприймають цієї колоніальної моделі. Це означає, що ми можемо констатувати, така новітня модель народилася, паростки є, пробити асфальт непросто, але початок зроблено. Перед ефіром ви сказали, що подали запит до генпрокурора на депутата Луганської обласної ради. Бачите, так, розкажіть про це. Це історія дуже прикра, мерзенна і відворотна, бо депутат Луганської обласної ради Родіон Мірошник сказав під час підтримки законопроєкту Колісніченка-Ківалова, мовного закону, що якщо ми будемо виховувати дітей українською мовою, то будемо виховувати недорасу. Уявіть собі, що існують у нашій державі ось такі сотворіння з таким мисленням. Я звернулася до Генеральної прокуратури з тим, аби притягнути до відповідальності цю людину. Генеральна прокуратура скерувала мій запит в дивну установу, дуже важливу для суспільства, але ця установа має лише рекомендаційні функції. Вона не змушує когось до чого, не юридичні, а рекомендаційні, а саме Національну комісію з питань моралі. Національна комісія з питань моралі звернулася до експертних установ. Виявляється, цього не досить констатувати, що людина образила націю, і цю людину треба маргіналізувати і викинути з суспільства. Я отримала висновки від двох експертних інституцій. Думаю, що наші шановні слухачі мають знати, в якому страшному стані перебуває наша славна Академія наук. Бо висновки я отримала від Інституту філософії Академії наук, а також від мовно-інформаційного фонду Академії наук за підписом пана Поповича і за підписом пана Широкова, докторів філософії, докторів технічних наук, які кажуть, що це особиста справа депутата Мірошника. Як він хоче, так і він висловлюється. Але моя радість сьогоднішня полягає в тому, що вчора я отримала висновок від Національної комісії з питань моралі, яка провела засідання і всупереч двом експертним висновкам Академії наук, а також завдяки висновку Інституту української мови, ухвалила рішення про те, що ця людина має попросити пробачення перед українцями за те, що образила їхню честь і гідність. Тобто боротьба триває. Натомість вчора чи позавчора депутати обласної ради проголосували за те, аби звернутися до Генеральної прокуратури і притягнути Ірину Фаріон до кримінальної відповідальності, начебто за те, що я їх там обізвала якимсь лайливим словом, яке вони самі вигадали, бо у їхній голові нема місця для інших слів, ніж для лайливих. От відбувається така війна, але у тій війні я бачу позицію вільних, красивих, самодостатніх, сильних людей, які ухвалюють рішення незалежно від того, що кажуть академічні установи з їхніми так званими експертними висновками, звісно, крім Інституту української мови Академії наук. І я думаю, що це свідчить про те, що протестні настрої зростають, і ми рано чи пізно подолаємо Мірошників, Колісніченків, Германів і всяких інших. Давайте від політики перейдемо трошки до нашої історії. Нас 9 березня починаємо відзначати Шевченківські дні. Ну, який приклад Шевченка сьогодні, що є джерелом сили в сьогоднішній Україні на 22-й річниці незалежності? Ну, мабуть, не випадково Господь подарував нам Шевченка в березневі дні, коли все оновлюється, коли сонечко додає нам енергії, коли надії оживають, бо без надії ми, по-перше, не є християнами, а по-друге, наша печаль нічого не народжує і нічого не творить.
Шевченко не випадково називається бунтар в перекладі з грецької, означає Тарас. І немає кращої конституції, ніж Кобзар Тараса Шевченка, де виписано основні постулати життя вільної людини. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. Якщо не будете боротися, то ніколи не поборете. Зміна держави не відбувається сама собою. До зміни держави має докладати кожен. Шевченко жив і творив у набагато складніший час, ніж ми. Він був набагато самотніший, ніж ми. В парламенті тепер є навіть націоналістична фракція. Звісно, ми маємо меншість, 37 депутатів, але ми маємо трибуну, щоб озвучувати голос мільйонів наших виборців. Шевченко озвучив голос вільного українця ще в 19 столітті. І найкраще, що він нам залишив, це «Я насторожу коло вас, рабів малих, отих німих». Можемо ображатися зараз за таку дефініцію українців. Поставлю слово. Тобто це посил сьогоднішнім українцям у тому, аби він зрозумів, що є проблеми первинні, а є проблеми вторинні. Первинна проблема українця полягає в тому, що у нього колонізоване мислення і що він часом сприймає світ через споживацькі цінності. Шевченко сприймав світ як пророк. Він сприймав світ як неповторний самодостатній українець, який розумів, що Росія – це стратегічний ворог, тому він написав геніальний текст «Кавказ», де викрив імперську російську політику. Нічого не змінилося, українці мають це усвідомлювати. І якщо йде мова зараз про митний союз і якась формула дивна 3+1, то це нова форма відновлення Російської імперії. Ми це повинні розуміти. І щоб це сприйняти глибоко, треба взяти Кобзар Шевченка і ще раз прочитати його тексти. Крім того, Шевченко – це той чоловік, який завжди давав людям надію. Задайте, в останніх його текстах є блискучий посил. Прорветься слово, як вода. Так, і цілющою водою вмита пустеля прокинеться і заговорить своїм власним словом. Це людина, яка завжди була одержима вірою. І це людина, яка знала, як бути і що робити. Нам дуже часто дають всілякі поради. Так от всім радникам є сенс згадати слова Шевченка, який казав «Спасибі, дякую за раду, теплий кожух, тільки не на мене шитий, а розумне ваше слово брехнею підбите. Ви собі кричіть, а я слухати не буду і до себе не покличу». Тому він геній. Я бажаю українцям в березні виростати в ці самодостатні вертикальні одиниці, тому що ми маємо для цього джерело. Зрозуміло, нещодавно в межах проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети» відбулася презентація монографії професора Михайла Худаша «Походження імен язичницьких божеств». Що далі? Розкажіть взагалі про цю акцію більше. Оце також, ну, скажімо так, розчищення дороги до наших первинних джерел. Якщо ми бачимо, що в нашому суспільстві, зокрема у Львові, є такі науковці, на жаль, Михайло Лукич відійшов вже рік тому, то ми маємо орієнтуватися на них. А не на ті обличчя, які нам пропонують там з центральних каналів телебачення, які там шустерять, скажімо, на одному каналі. Якщо читати цю працю Михайла Лукича, ти подовжуєш своє історичне буття. Тобі здається, що ти тоді живеш не лише своїм коротким там 70-літнім чи 60-літнім життям. Ти тоді починаєш усвідомлювати банальну істину, що життя держави міряється долею нації, а тобто долею тисячоліття. І Михайло Лукич у своїй монографії показує оце джерело сили. Саме тому я намагалася вивести цього чоловіка, вибачте, з наукового гетто. Бо часом науковці пишуть книжки один для одного, і ці книжки виходять накладом 300 примірників. А насправді такі книжки оздоровлюють суспільство. Бо українець стане здоровим не тоді, коли він дістане велику зарплату, а коли він буде мислити так, що змусить ту державу дати йому гідну зарплату. Тому не випадково існує фраза, що кожен народ має ту владу, на яку він заслуговує. А засновник світової економіки Рікардо казав, що народ, який не має честі, не матиме хліба. Наш народ казав простіше, що бідний, бо дурний, що дурний, бо бідний. Так? Так от Михайло Лукич цією своєю монографією показує, де є правдиве джерело сили українця. Правдиве джерело сили в усвідомленні самого себе, в історичній пам'яті, в історичній свідомості, в тяглості поколінь, в розумінні того, до якого дивовижного пласту культури ти належиш. Праця непроста для читання. Це не художня книжка, яку можна читати на коліні. Це дуже складний науковий текст, який одначе можна читати собі за статтями. Наприклад, ти хочеш довідатися, що означає слово «Бог». Знаходиш статтю, так?
І Михайло Лукич, як хірург, розтинає це слово до найглибших нутрощів. І ти бачиш, що це слово означає. Можливо, коли ти побачиш, що це слово означає, ти знайдеш низку відповідей на запитання щодо свого життя. Хочеш знати, що означає «дасть Бог»? Читаєш статтю. І Михайло Лукич виводить таких понад 30 божеств, які промовляють українцям, ну, про правду, яку українець часом не хоче почути або не вміє. Такі книжки, перепрошую, такі книжки визволяють. Тому зустрічі з такими книжками надзвичайно потрібні. Тому що не хлібом єдиним, каже Біблія, ми живемо тим світом. Тому моє завдання як депутата полягає також і в тому, аби інтелектуально і морально-духовно живити суспільство через такі постаті, як Михайло Лукич. Наступний наш гість буде унікальний. Якщо дозволите, я проанонсую. Наступна зустріч буде 28 березня. Дуже вимовся, буде добре. Можливо, будуть революції вже якісь, то ми же революціями зробимо ту зустріч. Зустріч буде із вашим колегою, журналістом Мирославом Дочинцем, автором блискучих художніх текстів «Вічник», зокрема, блискучої його праці «Многі благі літа», і ще він щось нам привезе як подарунок. Зустріч буде вже у великій залі, бо людей приходить така кількість, що ми не можемо вмістити. Тобто насичуємося один одним, даруємо один одним, одному снагу, натхнення, і усміхаємося до проблеми, і пам'ятаємо посил від Тараса Шевченка – борітися, поборити. Пані Ірино, маємо до закінчення програми ще 5 хвилин. Хочу ще один законопроект згадати про увічнення 330-ї річниці участі українців у Віденській битві. Розкажіть про це. Буквально позавчора я зареєструвала таку постанову разом з Олегом Панькевичем. Він дуже так уважно ставиться до історичної пам'яті і в «Свободі» керує цей напрям. Про що йдеться? Дуже часто нашу історію, знання про наші історичні події вибудовують на поразках. Але ми мало знаємо про свої перемоги. Про перемоги треба гучно кричати на цілий світ. Це по-перше. А по-друге, цілому світові говорити про мілітарну потугу українців. І якщо українці не будуть робити акцентів на своїй воєнній історії, це не буде живити молоде покоління. Тепер йдеться про реформування армії. Це те, що вони називають реформою армії, насправді розпуск армії. Це повне знезброєння і знищення України як держави. Тому зареєстрована постанова про 330-річчя Віденської битви насправді про велику перемогу українців серед інших європейських народів, які подолали Османську Орду того часу. Який посил це дає сьогоднішньому українцеві? Українці завжди були інтегровані у європейський простір. Українці, на жаль, але жили у складі європейських держав. Чи то Литовського князівства, чи то Речі Посполитої. Московія і інші країни цього ареалу східноазійського завжди для українця були ментально чужими і ворожими. Українці завжди з ними воювали. Це посил суспільству, що з Московією сьогодні також іде війна. Їхні танки зараз не стоять на наших теренах. Але вони стріляють у нас через телевізор, через повну окупацію інформаційного простору. Ми маємо нагадати московитам, як ми блискуче вигравали свого часу спільно з європейськими народами. Крім того, це є свідчення прагнень українця інтегруватися у європейський простір, але не ритуально, а інтегруватися ментально, усвідомлюючи себе людьми, які не визнають жодної форми поневолення і змагаються з тим. І коли ми говоримо про там Європейську унію, про якесь там асоційоване членство, так, то насправді треба думати, як зробити вільну Україну всередині, як позбутися цієї кримінальної орди на чолі держави. Ми ніколи не інтегруємося в цю спільноту, якщо внутрішньо не визволимося. І інформація про такі історичні події має допомогти звільнятися українцям від колоніального способу мислення і від плакання над нашими постійними поразками. Пані Ірино, маємо трошки менше однієї хвилини. Чи вже відкрили громадську приймальню? Якщо так, то куди можуть звертатися громадяни своїми скаргами, пропозиціями, проханнями? Громадська приймальня, логічно, буде там, де округ. Найбільша частина мого округу – це Залізничний район, тому громадська приймальна відкриється у неділю, вулиця Виговського, 34,
залізнична, з адміністрації залізничного району. Депутат може робити прийом лише в останній тиждень кожного місяця відповідно до регламенту роботи Верховної Ради. Цей тиждень називається робота на окрузі. Попередньо можу лише сказати, що прийом громадян буде раз на тиждень в середу, напевно, з 4 до 6, останній тиждень кожного місяця. Крім того, останній тиждень кожного місяця завжди буде інтелектуально-духовна пожива, а саме проєкт від книги до мети. Крім того, приймальна буде і в Шевченківській адміністрації, де інша частина мого округу на другому поверсі, але ми ще її не обладнали до кінця. Пані Ірино, щиро вам дякую. Дякую вам. Глядачам нагадаю, на студії була Ірина Фаріон. До побачення. До побачення.